Як тебе звати? Мене звати Даня. Як? Даня. Даня. А тебе? Мене звати Максим. Ілля. Ілля. Розкажи, це ваш перший турнір? Так, це наші. Так, а ти скільки займаєшся? Ти півроку займаєшся. А ти? Я рік. З яким рахунком хочете сьогодні перемогти? Я хотів би перемогти з рахунком 4-0. 4-0? Так, так. Мало? Головне, що 0 пропущених, правильно? Так. Так. Ну що, добре, молодці, дякую.